Коломи у скорботі сумує та плаче, бо сьогодні попрощалася зі своїм сином. На вічний спочинок у кращі світи помандрував наш колега Василь Григорович Нагірний. Сотні людей зійшлися до храму, аби віддати шану пам'яті людині з величезним добрим серцем. Людині, яка своєю працею зберегла історію Прикарпаття та рідної Писанкової для майбутніх поколінь. Завжди усміхнений. Щоразу простягав руку допомоги, розраджував словом. Навіть у дні важкої хвороби не здавався, боровся за життя та чіплявся за кожен новий день. Стільки ще треба зробити, написати, полюбляв казати Василь. Сьогодні важко щось є сказати. Є багато чого говорити, але слів бракує. Це людина, котра любила Коломию, Україну, з патріотичної сім'ї походить, і своє серце він віддав тут. Людям віддав. Хочеться, щоб його поцінували, щоб пам'ятали, не просто на словах, а щоб після його смерті зібрали принаймні тих кілька томів, те все, що він видав, аби якось зберегти. І щоб ми про Василя пам'ятали в його творах, в його праці. А до молодих людей звертаюся, наслідуйте його. І будьте такими справжніми патріотами, українцями, як наш земляк, Василь Нагірний. Вічна йому пам'ять. Хай з Богом спочиває. Все тільки добре. Такої людини, я думаю, що у нас вже більше не буде. Це одне, що можу сказати. Це був дуже хороший працівник, гарний, відданий своїй праці. Хай земля буде йому Богом. Ну, важко казати, тим більше, що вважаю Василя своїм найкращим товаришем. Те, як ми одне одного, ніхто нас не відчував. Якийсь був споріднені психотипами, напевно, нам навіть з боку казали, що ми чимось подібні, хоча що ми зовсім різні. Він все про мене знає, все про нього знав. Ділився секретами, можливо, навіть найпотаєннішими. Тому мені зараз важко казати якісь такі церемонійні слова. Я просто кажу, я ще про нього напишу, звичайно, тільки не зараз, очевидно. Прийде час, я спогад про нього напишу. Так, як я це відчував, так, як відчував його тільки я, напевно. Коли він робив матеріал, ми ж сусіди, моя майстерня і ваша. І, значить, він завжди приходив, весь в емоціях, в природі, він мені міг довго розказувати про що, як, де їздив, ну і так далі. Ну, але на загал я вже його знаю, Боже мій, скільки навіть. Ну, він з 80-х років, це практично, коли я в 82-му в Коломиї з'явився після інституту, то десь приблизно в ті роки, там, ну, можливо, 83-й, там, 4-й. Так що у нас добре, приятельські стосунки були. Ну, і він випасався так. Я маю на увазі стилістично вже останні. Це вже було, це вже стиліст був, це вже був, до речі, з Малашуком. Це його, напевно, був найліпший друг стосовно того, десь собі. Ну, ділились думками. Ну і що? Царство Небесне. Весь час, відколи прийшла ця звістка, то розмова весь час переключається на Васенька. От щойно мені телефонувала така Микіцея Марія. Каже, Марійко, вибачай, вона в курсі справи. Каже, ага, Нагірний. Ну, ось така річ.
Василь – це та людина, яка є патріотом своєї громади, яка і словом, і ділом працювала кожен день для того, щоб залишити пам'ять про те, що відбувається зараз. І він дуже багато праці вклав для того, щоб пірнути в історію, щоб показати, що ми народ, який має історію, українську історію. Саме за це якраз в його книгах йому честь і хвала, хай буде життя вічне і царство небесне. Зібрався весь наш клас, всі дуже сумуємо, що так сталося. Пам'ятаємо як хорошого товариша, який завжди йшов нам і на допомогу. Ми гордилися ним, все місто гордилося. Ми були дуже раді, що ми були з ним в одному класі. Сумно взяв, бо ми однокласники, і скільки ми зустрічалися з ним. Відмічали зустрічі всі і дуже співчуваємо родині. І дуже жалко, що нема такого між нами товариша. Царство Небесне, вічна пам'ять, товариш мій. Тільки найкращі слова, не можу навіть говорити, просто шок для всіх. Я думаю, що він там вже де треба. Тим більше це його остання книжка, символічна назва, і весь Богом спочиває. Важко це усвідомити, повірити. З паном Василем ми працювали в Коломийському віснику кілька років. Тільки найкращі спогади, найкращі. Хай спочиває з Богом. Найжахливіше те, що цей кляшторний узвіс, який був для нього початком, сьогодні проводжає Василя Нагірного в останню дорогу. Нема слів. Нема слів. Це непоправна втрата для всіх нас. Вічна пам'ять. Хай живе в наших спогадах. Це людина неповторна, яка може щось робити для всіх. І от аналізуючи його діяльність, безперечно, кращого немає на Коломийській землі. Царство йому небесне. З Василем 30 років знаємося, з часів незалежності. І ми, краєзнавці, пишемо все про минуле, а про нього говорити у минулому часі тяжко і гірко. Шкодуємо за тим, що Коломия втратила такого нашого яскравого краєзнавця, засновника телекраєзнавства нашого, який мав ще багато творчих задумів, різних планів, був життєрадісним, оптимістичним, проявив таку свою риси характеру такого, знаєте, останній цей свій період життя, боровся він за життя. Це не кожен може так. Ось будемо його пам'ятати. Хай з Богом спочиває. Ми з Василем десь ровесники, і мені імпонувало завжди, коли він говорив про Коломию, про стару Коломию, ту, яку я пам'ятаю з дитинства. Це було те, що я бачу, я з ним погоджувався, десь щось я добавляв. У нас були добрі дружні відносини, я допомагав йому видавати його книжки. У мене є його книжки підписані, це хороша пам'ять про хорошу людину, шкода. Це був чоловік, член трьох національних спілок. Національної спілки журналістів, Національної спілки краєзнавців і Національної спілки кінематографістів. Більше 20 книг видано ним. Всі вони носять здебільшого краєзнавчий характер. Його по праву можна назвати кращим краєзнавцем Коломиї. І не випадково він був удостоєний високого звання Національної спілки краєзнавців. Це заслужений краєзнавець України. Василь прожив своє життя не надармо. Я думаю, що Василь Григорович – це один
із найкращих краєзнавців не тільки Івано-Франківської області, а взагалі України. Я вже не кажу за те, що він був надзвичайно порядною, розумною, високо культурною людиною. І ясно, що це втрата не тільки для Коломийщини, для Івано-Франківщини, а рахую взагалі для України. Коломия втратила великого сина. Це є в першу чергу хороша людина, наш краєзнавець. По сусідству жив. Де його ховають. Прочитав декілька його книжок, і він буде у моїх серцях, я думаю, що до кінця мого життя. Ну, дуже великий жаль сьогодні, звичайно. Тому що ті, хто знав Василя, то можуть багато чого розказати. Це справжній коломиянин, який народився в Коломиї, який жив тими людьми, які його оточували. І який помер, напевно, але залишив нам свою любов до нашого міста і до всіх людей. Це інтелігент великої літери. Він різностороння людина, а який він ще толерантний. Я не знаю людину, яку він би обрав. Коли ми дуже втратили. Хай Бог спочиває. На жаль, дуже рано пішов, дуже багато проєктів ще було. І саме головне те, що проєкт про Вязь, він, який 10 років тому ми починали з ним робити, він завершив таким чином. Ну, на жаль, якраз я вчора домовлявся з ним отримати ці екземпляри книг. Я їх отримав і подарую НТК екземпляр такий.